Кмет Закарпатського краю відрізняється тим, що збирається з диких рослин гірської місцевості, де чисте повітря, цілюща вода та надзвичайно мальовнича природа. Тому з давніх давен люди переконані, що мед, зібраний у величних Карпатах, має особливі смакові та цілющі властивості. Бджоли раді цвіту, люди раді меду, яких тільки смаколиків не навчилися виготовляти українці з нектару. Так, у малозвісному селі Ратівці Чопського району Едуард розвиває свою сімейну справу понад 20 років. Про бджіл та їхній продукт знає абсолютно все. Медова справа розпочалась ще з самого дитинства, відколи тільки себе знаю. Але так працювати почав допомагати з 10 років. То вже основного стажу є 6 років точно. Бджіл розводять та підсаджують власноруч, адже робота зі смугастими комахами приносить тільки суцільне задоволення. Підсаджуємо матку в сім'ю на 6-й день після того, як сім'я осиротіла. І після того, як вони її приймають, вона починає працювати і сіяти бджолу. Вибір найбільш гідного місця для розміщення вуликів – одна з найголовніших умов успішного заняття бджільництвом. Саме завдяки цьому бджілки-трудівниці показують гарний результат. Пасічник запевняє, цьогоріч медовий сезон відкрили оптимістично, пишається гарним результатом. Цей сезон, слава Богу, дуже хороший і медоносний. Уже відкачали понад більше одної тонни меду. Гречка буде цвіти, то буде гречаний. Акація буквально тижні два назад відцвіла, і ми її відкачали. Мед – відомі натуральні ліки від багатьох недух. Його цілющими властивостями є безліч підтверджень, і вони давно вже не є секретом. Проте мало хто знає, що не тільки він має чарівну здібність зцілювати. Не менш корисною для організму є і отрута комах. Апітерапія – це медичне використання бджолиних продуктів в медицині. Це таке, як воск, прополіус, бджолиний підмір, навіть бджолиний яд. Бджолиний яд, він дуже розповсюджений і ним багато чого вильковують. Наприклад, навіть псоріаз можна вилічити бджолиним ядом. Пасічник, досвідчений у своїй справі, ділиться, що хотів би розвивати лікування отрутою в рідних краях, адже така непопулярна послуга – справжня знахідка для організму. Люди зверталися, але дуже рідко, тому що в нас воно ще не дуже продвинуте. Ми плануємо розвинути цю діяльність ширше на Закарпатті. А от про іншу сторону медалі та основні проблеми бджільництва розповів співзасновник пасіки Микола. Мовляв, і в цій сфері труднощів вистачає. Що на Закарпатті, так і на всьому світі – це обробка полів інсектицидами, які вбивають по факту бджолу, тому що в нас, та як і в цьому всьому світі, обробляють поля іменно днем, а не вечором, коли вже сама вся пчола на обльоті, вона дуже багато гине із-за цього пчоли. Також чоловік згадує про небезпечних шкідників, які при значному розмноженні завдають значних збитків бджільництву. Особисто всі необхідні обробки проводить у потрібні терміни, і бджіл при цьому не труїть. Пчоли погибають від кліща варо, які є дуже проблематичним для нашого регіону, для всіх інших регіонів. І по факту із-за цього популяція пчіл дуже скорочується. І ми, можемо приближаємося до того, що може стати так, як в Китаї, чи що опилення може бути просто вручну. Проте безпека медоносних бджіл не важливіша, ніж власне здоров'я. На пасіці людині іноді доводиться працювати годинами. Тому одяг для комфортного виконання необхідних робіт – це дуже важливо. У нас є маска, в неї є спецсітка, через яку у нас не пролітає бджола. Є так називаємо ці от кольця, все. Тобто у нас виходить основна форма бджоляра, це складається така, як рубашка, як на мені. Вона з легкого або такого плотного дуже тканини, не пропускає практично бджол. Завжди має бути світлого кольору. Чому? Тому що бджоли не реагують так агресивно на якісь світлі кольори. Вулики на пасіці Едуарда різнокольорові. Частина у формі будиночків, частина – розмальовані. Наразі тут 77 бджолиних домівок, інша частина – у різних регіонах Закарпаття.